Книжкові мости єднають серця. Під таким поетичним гаслом прикарпатці зібрали для бібліотек Сходу України понад 9 тисяч книг. До доброї справи долучилися як окремі мешканці області, так і цілі видавництва. Акцент робили на україномовних виданнях. Це є, власне, україномовна література, це різноманітне, починаючи від дитячої літератури, закінчуючи історичними виданнями. Вони всі, за попередніми домовленостями, якими нам досягнуто, будуть відправлені в міста Луганської та Донецької області. Це безпосередньо в місто Северодонецьк Луганської області, куди більша частина піде, і в місто Слов'янськ Донецької області, куди піде близько тисячі книжок, які зібрало місто. Приймала і сортувала книги обласна універсальна наукова бібліотека. А повезуть таку своєрідну книжкову зброю на схід представники місцевої самооборони. У нас в країні, на жаль, йде не тільки грязна гібридна війна, у нас і давно йде інформаційна війна, яку на сьогоднішній день ми досить сильно програємо. Я думаю, що це буде, скажімо так, перший виступ на фронт інформаційної війни, донесення українського слова, українського духу до мешканців Сходу. Те, що на Сході дійсно бракувало українського слова і виховання, підтверджує Оксана Ющишин, котра тривалий час проживала на Луганщині. Каже, така література дуже цінна, а дана акція викликає у неї двоякі почуття. Перше, шкода, що це як наслідок таких подій і іде така акція, тому що добре, якби вони були раніше і була би та така наша державна політика у цій сфері більше розвинута, можливо, не дійшло до такої ситуації і такого способу мислення в тому регіоні. А з другої сторони, давати те найосновніше, що формує мислення, думання і взагалі людину, саму це слово, яке поміщено в наших книгах, це гордість. Така акція не одноразова, кажуть ініціатори, тож, ймовірно, незабаром оголосять ще один збір книжок для українців на Сході.